Два змагальні дні, різноманітні розділи джиу-джитсу і майже 300 учасників турніру. Чемпіонат України, який відбувся в Кривому Розі, став одним із найбільш масштабних турнірів останніх місяців. Около 140 чоловік із Кривого Рога. Вся остальна Україна, всі остальні області теж составляють приблизно 140 чоловік. В місті 280 чоловік, як по протоколам, у нас участвують на цьому чемпіонаті України. Наймолодшим бійцям лише 8, старшим – більше 20. В рамках чемпіонату України на татамі виходили спортсмени різного віку. Серед них – чимало чемпіонів Європи та світу. Це дуже серйозний рівень, так як всі спортсмени проходили в своїх областях відбір на цю Україну. Вони всі зайняли перші, вторі місця в своїх областях, і тепер ми тут соревнуємося вже за більш такий високий рівень соревновань, там чемпіонат світу, чемпіонат Європи. Я націлююся на перемогу, звісно. Кожну тренування я дуже усердно тренуюсь, готуюсь. І, безусловно, тренер в цьому дуже допомагає мені. Найбільш важливим чемпіонат України виявився для бійців віком від 15 років. Спортсмени, які стали чемпіонами та срібними призерами турніру, отримали перепустку до складу збірної України на наступний рік. Знаковим форум виявився і для президента Дніпропетровської обласної організації джиу-джитсу Володимира Скрипнюка. Він отримав звання заслуженого тренера України. Олег Ендріксон, Вадим Діденко. Цей день спорт.